На Дніпропетровщині вантажівка розчавила жінку-пішохода. ДТП сталося серед білого дня у Павлограді. Від удару бідолашну збило з ніг і затягнуло під передні колеса. Свідки пригоди кажуть, 68-річна пенсіонерка намагалася перетнути жваву магістраль у півсотні метрів від регульованого світлофором перехрестя. Таке нехтування правилами дорожнього руху коштувало жінці життя. Водій багатотонного кразу твердить, порушницю посеред дороги побачив за мить до наїзду. З-під автобуса вискочила, дійшла до середини, вийшла за этот, за розділительну сюди, сразу автобус мигнув, блин, пропустив на. Ось ну, тут, де машина ГАІ, вже за перекрестком. От і все.